Занурення в хрещенську воду для шосткинки Антоніни вже давно добра традиція. Вперше пірнути в ополонку дівчина зважилася 5 років тому і ще жодного разу не пожалкувала. Каже, що вода цього дня особлива. В першу чергу це така як закалка, в другу чергу як-никак праздник і вода совершенно друга, як чувствується. Так вода холодна чи яка? Шикарна. Попри морозну погоду, охочих зануритися в щойно освячену воду чимало. Біля купелі на Галинківському озері навіть вишикувалася черга. Більшість шосткинців прийшли у компанії друзів і родичів. Я її надоумив. Да, перший раз вирішили вместе покупатися. Хотіли в тому году, але ми ж були на роботі, не вийшло. Да, в тому году перший раз. Ну, як вам перший раз? Не так страшно, як думала. Не так страшно. Да. Все хорошо, понравилось. Как сказать, порог страха. Желаю всем здоровья, счастья, да, всего самого наилучшего. Купайтесь, закаляйтесь. Разом із донькою на Галинківському озері і народний депутат України Ігор Молоток. Парламентар розповідає, залюбки підтримує давні традиції, започатковані дідами й прадідами. Тож уже 20 років на водохреще занурюється у крижану купіль. Я вітаю усіх з водохрещем, бажаю міцного здоров'я, добробуту. Нам усім мирного неба над головою. Нехай друзі будуть вірними, помисли чистими. Усіх зі святом. Серед охочих пірнути в ополонку і працівники Шосткінського агролісгоспу. Очиститися в хрещенській воді вирішили всім колективом. Це у вас традиція така на підприємстві? З цього року буде, я думаю, що так. Да. Скільки пока добровольців? Четверо поки. Ну, думаю, що будуть підходити. Всім здоров'я крепкого. Загалом у Шості облаштували 3 ополонки для хрещенських купань. 2 з них на Галинківському озері і ще одна на Вінницькому. Задля безпеки на цих локаціях створили рятувальні пости. У нас є швидка допомога з працівниками медицини, рятувальники. Дякуємо їм, це представники Державної служби надзвичайних ситуацій України. Поліція, яка буде забезпечувати охорону громадського порядку. Свято Водохреща завершує цикл новорічно-різдвяних святкувань. І відзавтра розпочинаються звичні робочі будні, які за церковними канонами триватимуть до початку Великого посту. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостки спеціально для ITV.